Маю честь і приємність бути сьогодні серед вас старовинного місця Русі на офіційній церемонії завершення одного з вагомих проєктів в рамках українсько-польського транскордонного співробітництва. Вітаю вас, панове, від імені міністра внутрішніх справ України. Сьогодні на цій урочистій церемонії польська сторона передає Україні, придбане нею за гроші фондів ЄС, 38 автомобілів підвищеної прохідності і судну з додатковим спорядженням якості технічної допомоги Євросоюзу. Машина нова, машина перша економічна, машина має такі прохідні властивості для нашої області, де більшість нашої області такі райони переважно сільським населенням, сільськими дорогами, то цей автомобіль буде першою допомогою всій міліції в нашій області. Кожен райвідділ, міськрайвідділ отримує по такому автомобілі. Машина досить серйозно обладнана. Якщо брати порівняння, я думаю, що так і для загалу, вартість спільного проєкту і даних всіх автомобілів вартує 1 680 000 євро. Для порівняння, вартість одного тепловізора коштує 6200 євро. Тобто кожен обладнаний досить потужними відеокамерами і фотоапаратами. Тож ми повинні самі міняти і роботу, і якість, і відношення до кожного працівника, до своєї роботи.